чемпіон Олімпійських ігор Артур Алексанян. Привітаємо зірку світової боротьби з Вірменії. В зв'язку з хворобою Михайлова перемога присуджена Дену Велімоту, Сполучені Штати Америки. Авінашвілі, Сандро, Грузія. На килим, де запрошується 74 кілограми. Руслан Дібінгаджиєв, Азербайджан, Курілос Байнінпау, Греція. На килимі Б. Беремо по балам. Шановні глядачі, в нашому залі є присутнім олімпійський чемпіон з вільної боротьби Ілля Мате. Давайте привітаємо його, друзі. Макбі, Анна Лукащук, Лукасик, Польща, Джулія Сапати, Франція. На килим іде вагова категорія 74 кілограми. Руслан Дібінгаджиєв, Азербайджан, Курілос Байнінпау, Греція. Готується на килим іде Аліза Каріїв, Україна. Анджей Сокальський, Польща.
Победу на ковре одержав Артур Алексанян армії. Чисту технічну перемогу на килимі здобуває Артур Алексанян, Вірменія.